Що таке VWAP, як він рахується та як його правильно будувати і де шукати, дізнаємося в цьому відео. Друже, дивись уважно до кінця, бо в кінці покажу круті приклади, які ти ніде не знайдеш, мої особисті напрацювання. VWAP – це ідеальний індикатор, який показує розподіл об'єму. Він має декілька моментів, на які потрібно звертати увагу. Тобто він складається з декількох частин. Перше – це є самий VWAP і девіації. Давайте розбирати кожне питання окремо. Перше, що таке сам VWAP? Це є середнє значення об'єму. От представ ситуацію, ти купив біток, там, 2 бітка по 10 тисяч. Потім ти купив ще 2 бітка по 20 тисяч. І яке в тебе середнє значення? 15. От VWAP, він так показує таке середнє значення. Але в чому принципова різниця між твоїм прикладом і, наприклад, що відбувається на ринку? В тому, що по біткоїну продовж дня може бути декілька мільйонів трейдів. І як, відповідно, ти ж не можеш такого прям сісти і рахувати. Тому VWAP рахує оці всі об'єми разом і показує середнє значення. На середньостатистичному графіку VWAP буде виглядати приблизно як в мене зараз. Що ти тут будеш бачити і що це буде означати? Давай розберемо кожен елемент. Перше, це оця синя лінія, це і є сам VWAP. Тобто це середнє значення розподілу об'єму. Далі ось оця зелененька штучка, оцей зелененька, що вона означає? Вона означає перша девіація. Тобто це є зона, де набирається об'єм і позиція макетосу. Чому ця зона дуже важлива? А дуже просто. Якщо ти подивишся на оці цифри, вони показують тобі, що від першої девіації до першої девіації буде проторговано 68% об'єму. Тобто VWAP тобі показує, де найбільший об'єм розподілений. Чому це круто? Бо роботи маркетосів, інституціоналів, вони налаштовані на VWAP. Дуже багато інституціоналів дивляться на VWAP. Далі. Від другої до другої девіації проторговано 95% об'єму. Я чуть пізніше покажу приклади використання, щоб ти розумів логіку, як це використовувати. Давай спочатку розберемо це все. Тобто, от ти дивишся на оцей графік, от зараз, і ти повинен розуміти, що від оцієї лінії, це чорна лінія, це є друга девіація, до цієї лінії проторговано 95% об'єму. Що це таке? Тобто в майбутньому, от якщо ти будеш шукати угоди якісь, наприклад, в контртренд, це може бути ідеальне місце, де ти можеш знайти ці угоди. Або ти будеш відкривати якийсь трейд, і для тебе це буде хороше місце, де думати про те, щоб зафіксувати свій трейд і вийти з угоди. Як використовувати, ми розберемо. Пам'ятай, що на різних платформах цей VWAP може виглядати по-різному. Навіть якщо ти відкриєш той самий ATAS, тут VWAP може виглядати просто як лінія. Тобто не на кожній платформі будуть включені ці девіації. І, відповідно, їх потрібно буде самостійно включати. І ось тут на налаштуваннях ти будеш бачити, от, наприклад, показати першу девіацію, наприклад, гістограмою або там, лінією, бач? От тобі приклад, я тільки що додав в Атасі першу девіацію. Оце є перша девіація, де проторговано 68% об'єму. Я особисто використовую VWAP на двох платформах. Перша – це є ATAS, друга – це є TradingView. Детальніші інструкції по цих платформах є у нас на каналі. Підписуйся, щоб їх потім дивитися і використовувати. Давай, друже, далі розберемо, які є типи VWAP. Він ділиться на два типи. Це є часовий або анкерний. Давай детальніше, що вони означають. Перед тим, хочу тобі нагадати, що, друже, трейдинг – це є навик, який потрібно розвивати. І ми допоможемо тобі з цим. У нас є торгові системи і підходи, які вже опробовані на великій кількості людей, і які допоможуть тобі правильно заробляти, правильно заходити і виходити з трейду. Прямо зараз під цим відео в описі залиш заявку, поспілкуйся з моєю командою. Дізнайся про наше навчання, попроси відгуки і прийми рішення, тому що тобі сподобається мати чіткий план і чітке розуміння, що ти робиш, куди ти йдеш. І це ти отримаєш з нами. Звертаючись до VWAP і типів, часовий, є такі типи. Перше, це є сесійний. Що таке сесійний? От, наприклад, є фінансові ринки, які мають чіткий час роботи. Наприклад, фондовий ринок США, вони мають чіткий графік там, з 9.30 до 16.30. І є люди, які використовують VWAP саме всередині цієї сесії.
І ВІВА буде виглядати там, починається торговий день і закінчується. Так як я торгую криптовалюту і тут немає сесій, найближчий до сесійного це є денний. От зараз тебе перед очима це є денний ВІВА. От бачиш, що він робить? Він рахує тобі розподіл об'єму в середині торгового дня. Так як криптовалюта рахується з 2 години по нашому часу, це якраз північ по UTC, по Лондону, бачиш, відкривається новий день і починає рахувати VWAP. І він починає рахувати кожні свічки, бачиш, ціна йде нижче, він йде за ціною. Тобто він показує середнє значення. І ось отут, бачиш, 11:01:30, і все, і закінчується торговий день. І також бачиш, оці девіації, вони показують розподіл. Цей час, він може бути вибраний по-різному. Тобто ти можеш вибрати тижневий VWAP, ти можеш вибрати місячний VWAP, ти можеш вибрати якийсь кастомний період. Тому це і називається «побудовано по часі». Скажу чесно, я більше люблю анкерний. Чому? Тому що криптовалюта, вона не має сесій, вона не має розподілу і вона не має закриттю на вихідні. Що це тоді означає? Що ти можеш тримати позицію і не думати про те, що в тебе там не спрацює стоп-лос. Бо в чому проблема ринків, які закриваються, наприклад, на вихідні? Ти можеш відкрити трейд, а ціна може, наприклад, в понеділок відкритися на 15-20% нижче або вище. Тобто це для тебе ризик, відповідно ти цього робити не будеш. А якщо ти торгуєш на Binance, Bybit або інших криптовалютних біржах, 24/7. Тому я використовую анкерний. Я не кажу, що це є істина останній інстанції, це є мій підхід і мої напрацювання. Тому тестуйте, можливо ви знайдете інші підходи. Добре, як тоді буде виглядати анкерний? Він, якщо це ватація, це буде ось оця, бачите, штучка, анкерний VWAP. Ви на неї нажимаєте, і далі ви вибираєте місце, з якої починати рахувати цей VWAP. Бачите? І ось отут, оці лінії, вони вам показують девіації. Ось оце, це є середина VWAP, це є перша девіація, це є друга, ну і це є там далі третя. Також VWAP можна використовувати на TradingView. Анкерний на TradingView так само класний, як і в Atasi. Дивіться, що вам більше підходить. Ось тут він так буде виглядати. У мене він налаштований. От бачите, це є моє налаштування. Ви можете зараз поставити на паузу і скопіювати моє налаштування. Тут в мене, як бачите, оце є значення першої девіації, я їх не ставлю, тому що ось оцей бекграунд, він прям повністю відображає першу девіацію. Тому він в мене, бачите, ось такий зелененький, 21%. Друга девіація, я вибрав цей колір 100%, і так само. І третя девіація, червоненький, 15%. Просто скопіюйте, повторіть. Друзі, у нас лишилося ще декілька важливих питань по вівапу. Як його будувати? Де, от, звідки починати? І приклади використання. Давайте, як його будувати? Я використовую два основні підходи. Перший підхід – це після великих ліквідацій. От просто обожнюю його. Ви дивитеся на індикатор відкритого інтересу. І що ви тут бачите? Величезну ліквідацію. І після неї ви можете кидати VWAP і дивитися, як використовувати. Бачите? І ось отут, я думаю, ви замітили на графіку, прям ідеально видно, як от сам VWAP виступав крутою зоною, де можна шукати лонги, а друга девіація була крута зона, де шукати угоди на падіння. Це є перший варіант. Тобто тут ви повинні хоча б трошки знати, що таке індикатор відкритого інтересу. В карточці, в описі я добавлю вам відео про цей індикатор, дуже крутий, щоб ви розуміли, як ним користуватися. Також підписуйтеся на канал, бо у нас дуже багато уроків по трейдинг, які допоможуть вам заробляти, розуміти, як працювати з ринком. Наступний варіант – це по структурі. Тобто ми можемо після злому структури, після великих ліквідацій його використовувати. Ну от вам навіть тут ще один приклад. Після великої ліквідації, і ви замітьте, як тут VWAP, це друга зона, це була хороша зона, де шукати шорти. Сам VWAP виступав сильною зоною підтримки. Бачите, скільки разів ціна відбивалася від VWAP, вище другої девіації або вище навіть третьої девіації, було ідеально шукати угоди на падіння. Пам'ятайте, що VWAP це не є панацея, і ми його використовуємо в комплексі з відкритим інтересом, профілем об'єму, з розумінням ринку. Відповідно, ви маєте знати, як це разом в комплексі використовувати. І в нас є урок про це, ми його додамо в описі в карточках про мою торгову систему. От, наприклад, в цьому випадку я би, бачите, оце є вершинка, від якої відбувався злом структури. Ось отут ми би починали будувати VWAP, бачите? Далі ціна, бачите, тут відбувся злом, ціна перейшла в боковик. Наприклад, ми ось тут почали будувати VWAP. Я, як сьогодні пам'ятаю, я ось тут торгував вихід з цієї першої девіації. Далі ціна переходить в боковик, наприклад, ціна от перейшла в боковик.
От ви знову можете будувати, перебудовувати VWAP. От і далі, коли він міняє от структуру, ви тоді його можете прям перебудовувати. От вам приклад перебудови. Далі, він вийшов, наприклад, з накопичення. Бачите, тут вийшов. Ось тут я би його би почав далі будувати. Бачите, як він тут далі, оця перша девіація, була крутою підтримкою. Ціна просто лупашила, який сильний тренд був. Далі, бачите, тут відбувся злом. Ми звідси починаємо тоді будувати. Цей злом. Що ми тут? От маємо вище другої девіації. Бачите, як ціна відбивається? Як об'єм компактно проторгований. Ну і далі, бачите, знову величезний памп. Ми знову перебудовуємо. Отут я би його будував далі. Бачите, перша девіація. Допоки ця структура йде. Наступне дуже важливе питання – як його використовувати? Дивіться, щоб детально розуміти, потрібно відторгувати багато трейдів. Ми це допомагаємо нашим студентам. Якщо є можливість, приходьте на навчання, не пошкодуєте. Для тих, хто не має можливості, от коротенько пояснюю, як я використовую. Якщо ви замітили, більша частина ринку дуже часто буває в двох середовищах. Це є ренджеве середовище, коли ціна в боковику. В такому випадку ви дуже часто будете бачити, як зона там другої девіації часто виступає ідеальним місцем, де можна шукати там лонги або шорти. Ціна просто ходить вверх-вниз середині цього боковика. Тоді ми використовуємо VWAP як зони для заколів. От вам невеличкий приклад трейд по Пепе, який я брав. Це є ніж закол, це одна з моїх улюблених торгових систем. Тут в картусі, в описі буде посилання на відеоурок по цій торговій системі. Тобто, бачите, ми тут брали якраз оцей ніж. І що тут відбулося? Якщо ви подивитеся на, от вам друга девіація, ціна вилетіла аж другої девіації, аж за третю девіацію вилетіла. Тут відбувся величезний аномальний об'єм, дельта та відкритий інтерес. Тобто тут когось ліквідного. І відповідно тут ми взяли угоду в контртренд. Я витягнув 5%, ціна тут впала, бачите, ще раз так. Тобто ще раз VWAP в таких випадках буде виступати крутою зоною, де можна шукати угоди на падіння. От вам ще один приклад, монетка Шиба, яка ходить доволі, бачите, широкому рейнджі. Бачите, як вона тут красиво відбивається? І от вам знову, вони підлітають другу девіацію імпульсно, тут беруть, заколюють і вертаються до VWAP. І ось отут вище цієї другої девіації ви шукаєте якраз можливість зайти в угоду на падіння. Це є от для ножів. От ще вам пару прикладів. Цього місяця, в першій половині його, ідеально себе показувала монетка BNB. Подивіться, як вона ходила. І вона якраз виходила, бачите, з першої девіації, замітьте. Зробилися памп. Тут заходить аномальний об'єм. І якраз вище другої девіації ви шукаєте угоду на падіння. Зрозумійте, що ви не шукаєте, ви ціна прям перетнула другу девіацію, все, ви вже зразу відкриваєте трейд. Ні, ви використовуєте разом це в системі, вкупі. Іноді зрозумійте, що воно буде прям ідеально, іноді не ідеально, тому що це є реальний ринок. Ідеально воно, знаєте, коли люди рекламу продають про трейдинг, тільки там ідеально воно все виглядає. А в житті воно буде по-різному. Ось тут бачите монетку WorldCoin запампали, подивіться. І ми якраз почали будувати VWAP від накопичення. Вийшли з накопичення, бачите, з першої девіації. Що вони зробили? Цей перший памп на початку, бачите? Тут, от коли відбувається вихід, другу девіацію немає сенсу дивитися. От коли вже ціна міняє структуру, от бачите, як тут вже починаються заколи. І тут відбувся закол від другої девіації, замітьте, і ціна впала на 22%. Бачите, як в самий хай накинули об'єму? І цей вже ріст відбувався без додавання інтересу. Тобто тут когось гарно ліквіднули. Ну і відповідно є другий варіант, як використовувати VWAP. Це пробиття виходу з накопичень. Тобто вони протилежні. В чому різниця ренджа? Тобто ціна рано чи пізно, коли будучи в боковику, вона рано чи пізно виходить з цього боковика. Дуже часто це супроводжується з затуханням волатильності і, наприклад, там росту відкритого інтересу. І коли ціна в мене, от по моїй стратегії, виходить з першої девіації, тобто це для мене сигнал в тому, що у нас є вже чіткий напрямок, і ми можемо використовувати VWAP перше на відкатах, шукати угоди на продовження, або торгувати конкретно саме пробиття. От вам підібрав декілька прикладів. От монетка Bong, бачите? Воно буде працювати на всьому, на бітку, Bong, ефіру, тому подібне. Хороше, красиве накопичення, замітьте, от друга девіація, бачите? Ідеальні місця, де ціна бере, відбивається. Далі ціна постояла в цьому діапазоні якийсь час і набився красивий профіль об'єму. Ви часто замітите, що ця перша девіація, вона буде прям співпадати з оцим набором позицій по профілю об'єму.
І замітьте далі, що відбувається. Вони виходять з першої девіації на хорошому рості інтересу і піднятті об'ємів. Це якраз предпосилки для пробиття. І коли це відбувається, якраз тоді ціна часто закріпляється вище другої девіації і її тягнуть. Це той момент, коли ти від другої девіації не торгуєш за кол, а навпаки шукаєш продовження. Ну от вам інший приклад, монетка GMT. Її, бачите, гарно помпанули. Красиво помпануло. Далі, що вона відбувається? Бачите, ось тут гарна розторговка, от навіть локальний профіль об'єму був набитий. І вижили з першої девіації, пух, стукнули в другу девіацію. Знову почали знову на торговку. Знову взяли імпульсом, бачите, штовхнули в другу девіацію. І далі, в якийсь момент, бачите, вже ось тут піднявся об'єм, піднявся інтерес, і вони вже почали виходити з першої девіації, бачите, 26%. Таку штуку, дивіться, виходи з накопичення треба брати тоді, коли ціна зменшує волатильність, і ідеально, коли є таке набиття такого профілю об'єму. Чим він гостріший, тим крутіше. І дуже часто такий профіль об'єму в майбутньому, от вже на виході, він буде співпадати з першою девіацією, і тоді прям ідеально шукати угоду на продовження. Ну, от тобі ще один приклад виходу з накопичення, пробиття. От тобі ще раз приклад, як почали пампити біткеш. Піднявся об'єм, додається інтерес. Замінь. Стрільнули, і, наприклад, якщо ти от на початку виходу з накопичення торгуєш другу девіацію, ти тільки будеш мінусувати. Тому ти повинен розуміти, коли вихід з накопичення, а коли вже час на заколи. Часто буває як? Накопичили, спочатку вони штовхають декілька разів, в цей момент заколи дуже погано працюють. Но далі вони починають робити ось такими хвилями йти. От тоді вже починається робота з другою девіацією. Наприклад, тут, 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 тут. І бачиш, як вони красиво штовхали монетку, потім подивися знову. Вони зупинилися в ось оцей боковик, який тривав приблизно скільки? 3 дня, з 25 по 28. Бачиш, який набив величезний профіль об'єму? І потім закрилися вище першої девіації, і ціну стрільнули на 18%. Але замість знову, одночасно додався інтерес, підняті об'єми, і знову додався інтерес. Тобто, це є ряд факторів. Друже, те, що я тобі показав, це не є золотий грааль, це є напрацювання руками. Тому прямо зараз я для тебе підготував два безкоштовних урока по цих торгових стратегіях. Перший – це є закол, ніж. Друге – це є прибиття. Це є дві стратегії, які побудовані не тільки на VWAP-у, а на інших теж індикаторах. Ми використовуємо це в системі, в сумі. Тому подивись цих два уроки, щоб ти зрозумів різницю і міг почати заробляти. До зустрічі!